У літаку «Сухой Суперджет 100», який зазнав аварії у російському Шереметьєво, могли використовувати легкоземистий пластик. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на джерела у правоохоронних органах. Матеріал для обшивки повинен бути вогнетривким і нетоксичним. Однак проведена експертиза у вцілілій носовій частині літака показала, що матеріал не відповідав цим вимогам. Також підозрюють, що лайнер перед експлуатацією не пройшов випробувань на міцність.